Минулого четверга о 9 годині ранку марафонці 101 далматин фінішували. Ірина Тітовська, Євген Артеменко та Ольга Касьянова провели у прямому ефірі без сну та відпочинку 50 годин. У такий своєрідний спосіб діджеї відзначали професійне свято – День радіо, телебачення та зв'язку. Дві доби роботи у режимі нон-стоп далися в знаки. Відпочинок у вісні, запевняють радійники, був солодким, але недовгим. Я прокинулася і думаю, ого, 5 година ранку і знову йти на роботу. Я поспала 15 годин з перервою на поїсти, і знову прийшла в студію працювати, але, звичайно, воно вже все було не таке, і взагалі зовсім по-іншому все сприймалося. А я прокинулася з думкою, а де Женя з Ірою? Насправді дуже непокоїв мене той момент, що я хотіла бути знову з цими людьми. Я знала, що в них на наступний ранок ранковий ефір, і мені дуже кортіло приїхати до них, хоча я розуміла, ну це вже немає сенсу в цьому. Після рекордно безсонного марафону апетити радійників 101 далматин зросли. На два найближчі місяці вони запланували ще два нові проекти – новорічне радіошоу та весілля у прямому ефірі. Ідея останнього виникла безпосередньо під час 50-годинного марафону. Тоді, нагадаємо, діджею Ірині Тітовській коханий несподівано запропонував руку і серце у прямому ефірі. Над тим, де саме одружуватися, за кухані міркували недовго. Все це буде дуже символічно. Тут все повинно відбуватися тут. Якщо і дитина народиться у нас у студії, прямо це буде в прямому ефірі. Це буде взагалі уявляйте правильно. Собі ефір. Тужся! Тужся! Святковий новорічний марафон триватиме три дні – 29, 30 та 31 грудня. Для слухачів 101 далматин радійники підготують три концептуально різні шоу-програми – новорічний корпоратив, новорічне божевілля та новорічний концерт типу «Блакитний вогник». У нас будуть працювати всі вже діджеї, просто вони будуть змінюватися. І у кожного буде своя роль. Ми вирішили, що наша редактор Тетяна Ляна, вона напише всім нам такі таємні записочки. Ми кожен оберемо записку, не будемо знати, що хто. І, наприклад, Іринка, несподівано для всіх, прийде у образі Бетмена на програму. А Оля у образі Барбі, уявляєте, з рожевим волоссям. Марина Лук'яненко, Юрій Підлісевич, Віка новини.